На війні стріляють не тільки в людей, а й по техніці, а без неї перемогти неможливо. Надзвичайні новини побували у підрозділі, де відновлюють пошкоджені вототанки та БТРи. Частина у Житомирській області. До неї доправляють лише ту техніку, яку відновити на передовій неможливо. Окремі бойові транспортні засоби із слідами крові. Ця машина за місяць наїжджає до 10 тисяч кілометрів. Вона транспортує військову бронетехніку, яка вийшла з ладу, до ремонтно-відновлювального батальйону на Житомирщину. Нам її евакуюєш, і ми її забираємо. Наїздивши 200 тисяч кілометрів, військовий евакуатор зламався сам, і з ладу вийшов двигун. Але вже за кілька днів машина повернеться в зону АТО. Зосереджена буде в район антитерористичної операції, де вона буде здійснювати свої задачі за призначенням. Сюди у ремонтний батальйон привозять техніку, яка потребує заміни одного чи більше агрегатів. Машини, які зазнали суттєвіших бойових пошкоджень, тут не ремонтують, відправляють на заводи. Якщо йде техніка підірвана або зірвана, вона йде в райони, на заводи капітальний ремонт. Ми здійснюємо тільки поточний або середній ремонт. Аби визначити, які саме дефекти отримала машина, механікам потрібно іноді до 2 діб. Усе має бути ретельно перевірене. Двигатель, дивимося, електрооборудовання, воздушна система, щоб працювала, щоб пушка працювала нормально. Ну, повністю все. Ставимо акумулятори, перевіряємо повністю машину, щоб була машина боєздатна. У цьому цеху саме перевіряють гармату до БМП-1. Перевіряємо знос каналу ствола, це саме головне. Потім всі механізми, надійність скріплення її, щоб було так. Така оцінка. Составляємо акт перевірки, тому що ми за це відповідаємо за період експлуатації. Техніка, що стоїть на озброєнні української армії, не в кращому стані, зізнаються військові. Роки простою, застаріле обладнання, даються в знаки. Додається і людський фактор. Мобілізовані бійці, які не пройшли спеціальної підготовки на зборах, часто густо неправильно експлуатують машини, через що ті ламаються. І в зв'язку з тим, що сьогодні знаходиться один механік водій, а через місяць-два здійснили евакуацію, другий стає механік водій. Людський фактор або застарілі самої техніки. На брак запчастин військові поки не скаржаться. Усе, що потрібно, є в наявності або ж накуповується. Що не вистачає, подається з відповідних центрів баз забезпечення озброєння Збройних сил. Що не вистачає, значить відповідні кошти сплановані за счет резервного фонду, в тому числі, і здійснюються зараз заходи по їх закупівлі. Чого бракує, так це робочих рук. Віднедавна потреба у механіках значно зросла. Штат військової частини довелося збільшити аж на 70 чоловік. На деякі роботи набирають навіть цивільних. За час проведення антитерористичної операції у цій військовій частині відновили близько 300 одиниць техніки. Уся вона одразу повертається за місцем призначення. Ремонтники запевняють, машини повністю готові до виконання завдань і не підведуть.